Відкриття галереї «Спадщина» відбулося в урочистій атмосфері. На цю імпрезу прибуло багато гостей та мешканців пансіону. Цього свята ми очікували з нетерпінням. До нього довго готувалися і сьогодні з великою приємністю поділяємо з вами плоди нашої спільної праці. Щиро вітаю вас з нагоди сьогоднішньої святочної і небуденної оказії. Бо ще не було в нашій громаді такої імпрези, як відкриття містечкої галерії в приміщенню дому для старших. Ми сьогодні відкриваємо галерею, яка зветься галерея містечка «Спадщина». Це є спадщина народного мистецтва. Але тому що ми щойно сьогодні відкриваємо і маємо першу виставу, то ми показуємо тут праці наших мешканців, які тут в пансіоні творили. Вони, більшість з них ніколи не малювали, не мали пензля в руках, а тут поволеньки навчилися нові техніки, нові способи малювання, малюють і акриликом, і оливними фарбами, і критками різними. Так що вони багато з того користають, не тільки душевно, бо це їм приносить спокій, мир душевний, але також соціалізуються, тобто спілкуються з другими мешканцями. Знаєте, для мене як місця це особливо дійсно цікаво і відзначити, що ще є один такий культурний центр, який завжди був тут центром культури. Я ще, коли сюди перший раз прийшов в 98-му році і мав можливість побувати, подивитися цей чудовий музей, я дійсно подивився музей, я був захоплений цією фантастичною колекцією мистецтва народного, які в цьому музеї є, як то гарно добрано все, так підібрано, зі смаком, з почуттям. Я подивився на ті стіни, подивився кожного кімнату, які гарні твори мистецтва декорують кімнати. Тобто я подивився, що люди живуть в музеї. Головне є, що від світового комітету українських суспільних служб, то є пані Ващук і ще мали би бути 4 представниці. Ці пані перші погодилися спонсорувати нашу галерею і нам подарували 5 тисяч доларів з нагоди їх 50-ліття. Так що замість бенкетувати, вони рішили на добру ціль дати. І тому це нас спонукало, що ми могли почати таку імпрезу і галерею створити. Якраз цього року припадає 50-й ювілей існування Світової ради суспільної служби. З цієї нагоди на засіданні управи ми вирішили відзначити цей ювілей в якийсь спосіб, де можна би було просто, я б сказала, увіковічнити ім'я організації, яка відгукнулася на потреби пансіону імені Івана Франка, бо знаємо, що це дуже потрібно. Наталя Розак, яка займається програмою малювання, відзначила усіх мешканців-художників живою червоною ружею. It's always a pleasure to be here in Ivan Franca. Since day one, since I visited Ivan Franca for the first time, there's some link somehow. I like it what you're doing. I appreciate what you're doing. And I seen a model which I hope I can bring to multiple other communities I know struggling to maybe have something like what you're doing. So I really commend you for all what you do for your seniors. I hope I can do similar to that to my community. You must be very proud, Harry Manutonkovic, of your team here and everything that's being created. It's with love, it's with care. I'm deeply moved by what that art exhibit represents and by the calendars now that we have, which shows the art of our residents. Mahatma Gandhi once, he said many and wrote many profound things. But one thing he challenged us to, and he shared a secret for us, is the happiness in life.
He said, live as you were to die tomorrow. Learn as if you were to live forever. And that's what that gallery is about. What's exciting about this event is there's a direct link to this event and what's going to happen next door with the Sawa, because it will be truly a multi-generational aging place village. It will have, who I'm seeing here today, the children of the residents, the grandchildren. Then you will have opportunities to participate in events in the center like you're doing today. There'll be art classes, and there'll be March break classes, summer camp, there'll be a daycare, there'll be an adult day program for others in the community who aren't fortunate enough to live here to access the services. So it's a very, very exciting vision. Після офіційного відкриття отці Петро Івахів та Ярослав Буцьора урочисто посвятили нову галерею та ікону Святого Луки. Щастям Пресвятого Духа освятив ті її оселю йому та вчинив її вищою. Освячується образ і благодаті Пресвятого Духа. Освячуємо для цієї священою помню Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помню Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Sous les ciels de Paris, les oiseaux répondus viennent du monde entier pour bavarder entre eux. Тільки тепер почала. Як вам іде? Добре, помало, але добре.